чорта, тільки но ж був зв'язок. Дивіться, народ, вогні! Що це таке? Там нікого не має бути. Друзі, якщо ви бачите це відео, значить, мабуть, що мене немає в живих. Степану Івановичу. Пасьянси Косинка і Сапер лежать у папці ігри. Ромчику, всі найкрутіші хакерські проги в мене на диску Д. Папка Real Shit. Аню, я замовив твій ноутбук. Скоро тобі доставлять. Тьомо, не перевантажуй порно Земі, ясно? Так, ну наче все. Друзі, мені шкода. Та я мушу це зупинити. Привіт, мій капітане. Не забув про нашу угоду? Я працюю над цим питанням. Та потрібен час і ресурси. А нема. Нема ні того, ні іншого. До кінця тижня я маю перетнути кордон країни. Поки вона не перетнула мене. Як? Плювати. Так точно, пане генерал. Оце інша розмова. Салют. Гівнюк недорізаний. Хто? Толстоп'ят. Що? Він що, тут? Я спробую зараз все пояснити. Він шантажує тебе сестрою. Зачекай, ну, то виходить, зникнення голови Москіта твоїх рук справа? Толстоп'ят вимагав голову Гришина. У мене не було вибору. Народ? Там біля старого русла берег обвалився. Гляньте, що знайшов. Що це може бути? Снаряди? Не чіпай, Льоню. Військові нічого хорошого не стали маркувати під гербом СРСР. Дай сюди. Це ж артефакт. Ми археологи чи ні? Ну і чого Толстоп'ят хоче зараз? А зараз він хоче втекти з країни. Ну, а чому і ні? Хай куди втече, в якій точці світу він опиниться, його зразу візьмуть під ковпак агента Інтерполу. І щойно він віддасть Дарину, його наздожена кара. Я так розумію, вирішення цієї задачки лягає на мене? Зможеш? Чому ні? Малешко! Салют! Здоров! Слухай, а ти ж усе можеш узнати? Ну, практично. Ми тут на розкопках знайшли дещо. Пробуй маркування. Відправляю тобі фото об'єкта. Давай, скидай. Все, як перевірю, передзвоню.
Чорт, а тільки нож був зв'язок. Народ, дивіться, вогні! Що це таке? Там нікого не має бути. Дивне маркування, серп, молот, зірка. Одразу і не знайдеш. Давай сюди, покажи. Іди, покажи, що. Ось, якесь дивне маркування. О, та це застаріле маркування. Застосовувалось у хімвійськах. Серйозно? Краще б археологам не відкривати цей ящик. Ясно, зараз попереджу Льоньку. Дивно, зв'язку немає вже. А звідки був дзвінок? Ну, Пустівський район, 5 кілометрів на південь від села Зміївка. Фу, та ні, це години 3-4 мінімум, по навігатору. Степане Івановичу, може я метнуся, тоді кабанчиком дам археологам по пальцях, а завтра ввечері назад. Ну а справа Трофімова як? Та одне одному не завадить, я швидко. Водичка. Клас, дякую дуже. Наша. Зміївська. Та ти, кажеш, теж археолог? Ага. Із групи Руденка. Вони зі столиці раніше виїхали, от я доганяю. Не підкажете, де можуть стояти? За хімкомбінатом. Стояли. У Стариці. Це старе русло річки Змійка. Нею ще князь Ігор на Половці входив. Ага. Тільки ти краще сьогодні не ходи. Чого? Мертвий місяць на небі. Недобре під ним самому гуляти. Ха-ха, та день же зараз, немає місяця. Ото я й кажу, помер. Ти, а є ще хтось з адміністрації тут? Дільничний. Якщо не поїхав, у фельдшерки сидить. А це отуди. 5-й дім справа, медпункт. А, дякую за водичку. Я випити міг море, я іншим стати міг. Вічно молодий. Блін, я б таки стрельнути міг. Стоп, машина. Хто такий? Вітаю. Я це з групи Руденка. Я в столиці затримався, от мені б їх знайти, а з ними зв'язок зник, що робити. Фімка хоч не дуже злякав. Та ну і ще чого. У вас тут усе село таке вічно молоде. Та ні, це ж старообрядці. Вони не п'ють, не курять. А? З інтернетом, з електрикою не дружать. Фімка, правда, вічний пияк-аутсайдер. Він єдиний, хто грає на баяні. Тому і терплять. Добре. Тож з Руденком що? Так це у них табір у Старцях. Та ти туди сьогодні не ходив би. Чого? Місяць мертвий. Місцеві кажуть, хто у мертвий місяць піде, тому мертвяк прийде. Та годі вам, ви що, теж у ті бабусині страшилки вірите? Знаєш, я тут такого не дивився. Добре, давай смартфон, заб'ю тобі галаточку. А, так. Дякую дуже. Льонько! Руденко! Ви де? Льонько! Народ, агов! Хто-небудь! Агов! Хлопці, Льонько, Руденко! Дивно. Гей, народ! Thank you.
Де ви? Ти вже знаєш про Толстоп'яте? Я знаю тебе. А тому дещо подібне передбачала. Та я не про те. Розумієш, тут... Розумію. З одного боку, тобі треба врятувати сестру. З іншого, не дати втекти генералу. Просто між нами з тобою... О, Боже, як же ти довго тягнеш резину, Артеме. І мені це не треба. Робочі стосунки мене цілком влаштовують. Правда? Колеги? Колеги. То я пішов. Угу, давай. О, здравствуй. Я Мелешко. Льонька Руденка друг, гей. Ви що тут грибів обжирлись, гей? Друзяко. От блін. Оце так. Гей, хто-небудь! Ніфіга собі. Трясся. От тобі й мертвий місяць. Цілий день його шукали. Ніде не знайшли. Я тут. Чого стали, як йолопи? Швидко його в медпункт! Швидше! Слава Богу, знайшли. Археолог. Заблукав я на зворотньому шляху. Можна водички? Пити хочу, вмираю. Скриниці. Ого! Градусів 50 з гаком. Табір знайшов? Знайшов. Мертві усі там. Казали ж тобі, не ходи під мертвим місяцем. Мертвяка піднімеш. Та йдіть к чортові! Мертвяка піднімеш. А хто поклав їх, га? 4 трупи. А п'ятий? А п'ятий в медпункті. Льонька живий? Як з лісу вийшов, був живий, а зараз хезе. Пропустіть ви! Так, ви ще хто? Ану, вийдіть негайно. Льонько, ну як же це так? Геро, це хто? Археолог. Сьогодні приїхав. А, співчуваю. Можна оглянути тіло? Дивіться. А що це за плями? Я бачив такі ж в інших членів групи. Це ще треба з'ясувати. Блін. А це що таке? А? Щоденник новопомерлого. А дай, ну... Давай. Герочко, а мені б вивчити його? Не можна, Маню. Це рештдок. Наробив ти справу, хлопче. Я? А я тут при чому? Тому що на мертвий місяць в ліс пішов. Маячня! Так не сваріться. Є проблеми серйозніші за якісь забобони. А це які такі серйозніші? Та як мінімум плями на тілі Руденка. Не кажучи про 4 трупи в лісі. Місце покажеш? А вже ж. Thank you.
Лінька щось устиг сказати? Принесли вже непритомного. Гарячка, ниткуватий пульс, утруднене дихання. До райцентру точно не довезли б. Ну, а ти в лісі дивного нічого не бачив? Дивного? Та те, що я там бачив, все було капець як дивно. Добре, зараз самі все побачите. Новий топонім місцевим. Стежка мертвяків. Пробачте, зі мною ще ніколи такого. Нічого, Геро. Такого ні з ким ще ніколи. А що в наметах? Та нічого такого. Особисті речі. Ні погрому, ні слідів боротьби. Виходить, вони повечеряли. І що, помирати пішли? Отже ж трястя. Довбаний перевал Дятлова на моїй дільниці. Треба тіла в райцентр вести. Я тут іще побуду. Огляну все іще раз і за трупами пригляну. Та не дуркуй, за ким тут приглядати? А не боїшся? Після того, що бачили. Мені устав не дозволяє боятися. Старший лейтенант Мелешко. Мент. Блін, мені криміналістів викликати треба, а зв'язку немає. А в селі хоч ловить? Ні, вчора сув був, вежа упала. Якщо піти стежкою і піднятися на пагорб, там дострілює найближча вежа. Добре, придумаю щось. Ходім. Угу. Щоб тебе. Текіла де агава. А, непогано. Щоденничок. Здрасте, любий щоденнику. Сьогодні я вирушаю в першу експедицію із самим Леонідом Руденком. Він такий неймовірний, дуже мужній. Марось, ну що там? Зразки бактеріологічної зброї. Археологи відкрили контейнери, тепер заражені всі мешканці Зміївки. Руденко ж зумів дістатись села. Треба повідомити в область. Хай беруть район в оточення і вводять карантин. Що робити, Федор Іллічу? Біда, Єлізаре, біда. Ти дивись, нікому ні слова. Колись тут була повноводна притока Дніпра. Стояли пристані, ходили кораблі купців до нашої столиці, а зараз ліс. День третій. Взяла проби ґрунту. Дика реакція. Дивна реакція. На деякі реактиви треба перевірити ретельніше. Неспокійна ніч, навколо табору ходив хтось великий. Було страшно. Я попросила Леоніда посидіти зі мною в наметі. От і все. День четвертий. Вчора вночі він мене поцілував, а я на сьомому небі. Ну, от і все. Маню. Манечко. Чорт. День п'ятий. Недалеко від табору. Обвалився берег. Ходімо. Пашку ледь не завалило при суві. Льоня знайшов у суві старий військовий ящик.
Що? Розпотякав базікало? От що я скажу. Чому оцю? На нас городяни напустили. Рилися в землі і вирили дияволові цяцьки. Ніхто у нас не лікуватиме. Оточить це село. І всіх жителів по-тихому знищать. Бо це... Я знаю, як наша влада проблеми ці вирішує. А нам що робить? Помирати? Що-що? Молитви! Молитви і піст. Головне, щоб в області про епідемію нічого не взнали. Там же археолог у лісі. І дільничний з фельдшеркою. Треба їх знайти. Беріть факели, світильники, за 15 хвилин зустрінемось коло криниці. Перший, я третій. Все під контролем. Городян скоро знайдемо. Все, працюйте. Я що хотів спитати? А це що ж це виходить? Так треба, Єлізаре, так треба. Іди сюди. Я тобі все поясню. Блін! Ей! Ей! Що за фіг? Ти чого це? Фімо, що в тебе? Ти чого тут лазиш? Та я до археологів вже похмелитись ходив. Вони мені наливали, я їм грав. До археологів? Тут зараз місце злочину. Слухай, ну налий грамульку, а? Помираю. Води налити можу. Ні, воду я не п'ю. Ну... Так. Якщо проведеш, туди, де є зв'язок, на пагорб. Дам пів літра. Та хоч не Еверест. Текіла. Ні, я таке не п'ю. Та ти що, блін? Та це мексиканський самогон. Так? А ну? Так. І куди зібрався мій останній боєздатний співробітник? У Зміївку поїду. Шукати Малешки. Степана Івановичу. Якби все було в порядку, він би знайшов спосіб вийти на зв'язок. Ну, а якщо там аж так все не в порядку, що ти сам не справишся? Якщо ми не знайдемо Славика, ми не допоможемо Артему. Марусю, як думаєш? У мене є шанси? Не знаю. Та повідомити, щоб ввели карантин, ми повинні. Зачекай. Нас шукаєте? Опля! Ну, чекай, покажи. Що там? Блін. То що це в мене? Вірус? Бактеріологічна зброя. Типу віспа, але сильніша. Марусь, та ти ж не заразилась? І Фімка он. А що мені зробиться? Скільки мене часу? Вже мало. Максимум до світанку. Місцеві.
місцеві з факелами. Отже так, ви на пагорб, де є зв'язок, а я спробую їх затримати. Вони на пагорб пішли, в область дзвонити. А Єлизар де? Чому не прийшов? А, зле йому стало. Чого стали? Уперед! Ви хочете, щоб вас напалмом попалили? Олешко, ну, ти як? Степану Івановичу, отже так, я подзвоню в ЦПКЗ, район оточать найближчим часом. Чуєш, неділі, но тот буде в Зміївці. Та неважливо. Я маю допомогти Артему і знаю як. Пам'ятаєте хакера, який ледь навлаштував убивство дипломата? Ну так. Я йому поясню, він усе зробить. Послухай. Ти ж не збираєшся сам... Степану Івановичу! Немає часу. Я відправлю матеріали з табору і щоденник загиблої дівчини. Все, бувайте. Я перевірю, як там Гера. Мене місцеві не чіпатимуть, я їм стільки років помагала. Іди. Фімко, йдеш з Марусею, головою за неї відповіси. Так, а де обіцяний Могорич? Не знаю, куди ви йдете, та далі не можна. Мужики, мужики, не слухаємо його, уперед! Відійди, Георгію, по-доброму прошу, відійди! Я сказав всім стояти! Далі стріляю по ногах. А тепер всі додому, бігом! Бігом, кому сказав? Привіт, Анонімус. Потрібна поміч. В одній незаконній справі. А я під наглядом. І кожен мій крок у браузері побачить поліція. Дякуючи тобі. То придумай, як обдурити поліцію. Ти ж чортів геній. І чому я маю тобі помагати? А тому що мені життям завдячуєш, згадав? А мене скоро не стане. Оце поворот, чувак. Говори. Треба допомогти втекти генералу Толстоп'яту з країни. І як я маю це зробити? Дуже просто. Система розпізнавання злочинців має забути Толстоп'ята, коли він буде йти через кордон. Потрібен сайт-дзеркало бази даних без Толстоп'ята. На який ти переадресуєш сайт прикордонників, ясно? І повідом Діденка, як будеш готовий. Так. І справді все просто. Слухай, я співчуваю щодо тебе, чувак. Так. Нічого, я зробив бекап, бувай. У щоденнику дані про проби ґрунту і води. Археологи виявили в ґрунті сильну концентрацію ціанідів, пробачте, будь ласка, які можуть бути побічним продуктом утилізації хімічних відходів. Так, ціанід мені знайомий, погана штука. В малих дозах викликає галюцинації і гарячку. Треба сказати Неділіну, поки він на зв'язку. Рома. Рома. Зв'язку немає. Слухаю. Здравствуйте. Це Діма. Колега Славика, я зробив все, що треба. Ваш пасажир може рушати в аеропорт. Спасибі, оперативно. Я виконав прохання Мелешка. Співчуваю. Тобто? Ну, він вже помер, ні?
Щойно прийшло повідомлення від Славика. Друзі, якщо ви бачите це відео, значить, мабуть, що мене немає в живих. Марусю! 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 Що з нею? Мертва. Ти це, Георгію, не серця на нас. Я мужичків відведу, а ти роби, що хотів. Все, додому, мужики, додому. Так, ну наче все. Друзі, мені шкода. Та я мушу це зупинити. Ну, привіт. Познайомимося. Гома! А? Патова ситуація, правда? Відкладемо знайомство до кращих часів. Фімко, біжімо в Зміївку. Жени пляшку спершу. Я тобі діжку куплю, якщо виживеш. Давай! Ну, гаразд. Марусю, я знаєш, як хотів. Отдадуть мені капітана. Покличу тебе заміж. Переїдемо в Білогорськ. А тепер що? Тебе нема. Мене вважає теж. Чого тягти? Блін. Боже мій, що сталося? Якісь мужики йшли, напали. Гера хотів мене захистити, а вони... Вони його... Так, Марусю, небезпечно тут. Треба йти в Зміївку. Ходімо. Давай, вперед. Блін. Прокляте селище. Вміємо легко вибирати місця для пікніків. Славо! Мелешко, де ти? Я шукаю старшого лейтенанта Мелешки. Що у вас тут коїться? Вони вже тут, душогуби. Всі на захист Зміївки! Так, тихо, мужики, ви чого? Ану, охолонь. Кинь ружбайко, бовдуре. Тихо, спокійно, кажу вам. Мелешко! Моя надія приїхала. Це Неділін. Він з мого відділу. Живи, поки алкаш. Міжнародний аеропорт, термінал А. Привіт, Трофімов. У нас усе готово. Часовий коридор у 20 хвилин тебе влаштує? Так, цілком. Дякую за службу, капітане. Де моя сестра? Скоро ти її побачиш. Слово офіцера.
З висоти льодівця озирав я пів світу. Тричі тонув, двічі був розбитий. Кинув країну, що мене зростила. З тих, хто забув мене, можна скласти місто. Мужички, спокійно. Спокійно, всі заспокоїлись. Спокійно, дихаємо рівно. Заспокоїлись. Спокійно, мужички, спокійно, дихаємо рівно. Стояти, я сказав! Ей! Що з моїм другом? Живий? Та живий, живий. Тільки, мабуть, без пам'яті його це фельдшерка прибила. А він мені діжку вина обіцяв. Дві діжки вина. Хто з місця зрушить, пристрелю. Вам ясно? Славо! Ой-ой-ой, Ромко! Здорово. Здорово. Радий тебе бачити. Ти, мабуть, дарма приїхав. Ми всі тут заражені. Не зовсім. У воді і землі ціаніди. Слухай, а тут є промислові об'єкти? Гадки не маю. Хлопці, спокійно! Хлопці, спокійно, не лякайте людей! Посланці диявола приїхали. Я попереджав! Вас ніхто не чіпатиме, даю слово офіцера. Дайте медикам спокійно оглянути село і врятувати вас усіх. Знаємо, як військові селище оглядають. Хати підпалять, а нас усіх у землю покладуть. Епідемія хай! Немає ніякої епідемії, що в вас? У вас тут витік! Вода отруйна, земля отруйна. І гидота ця по вашій ріці в місто тече! От! От вони останні дні! Приїхали заморити тут усіх! Зброю на землю, дебіл! Зброю на землю! Всім лежати чи стрілятиму? Не стріляти! Ішов я вулицею вранці, мене шльопнули поганці. Що це за така фігня? Ніде волі вже нема. Ох, і придурок ти, Фімко. Ти взагалі розумієш, що тут коїться? Поки, чесно кажучи, не дуже. Та здогадуюся. А я от ніфіга не розумію. Я радий, що ти приїхав мене рятувати. А я радий, що ти живий. Спасибі. А що в діжках цього разу? Окислювач. Гіпохлорид натрію. За 2 години від слідів утилізації хімічних відходів і ціаніду навколо комбінату і сліду не лишиться. Тому, я думаю, що ніхто нічого потім не доведе. Треба поспішати, хімвійська і поліція вже тут. Як село не встигнуть зачистити, наш обман викриють. Ну, робимо, що можемо. Погано робити. Я в тюрму не збираюся. Ти, дівка, забула, що директор комбінату – мій син. До речі, про твої витівки. А чим ти археологів занапастила? Передозування галюциногенним наркотиком. От тільки це не я, а ваші СБшники. Вони побачили, як археологи беруть проби води і ґрунту. Завітали до них вночі, підмішали наркотику їжу і воду. А далі все самі, я в їхніх смертях невинна. А от Руденка ти сам придушив. Єлізара заколов бідосю. А от дільничного... Ти довела до суїциду. Ах ти, зміючка. Треба кінчати вже цей балаган з общиною. Так, мені ж треба владі когось та дати. І показати, що він винен. Ну, хоча б одну людину, так? Взяти її! Ні! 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 Відпустіть мене, виродки! Геть! У нас наркотик лишився. Подвійну дозу уколіть її. Ні! А потім ні, будь ласка. Відпустіть з Богом. Не треба, ні! От, от-от-от-от. От-от-от. То 105 зайшов в аеропорт. Пройшов реєстрацію. Пішов на свій гейт. Ну що ж,
Куди б він там не полетів, ми зустрінемо. Що з сестрою? Нічого, ще жду. Як Мелешко? Умирати передумав. Розбирається з неділяним у тому зміїному лігві. Всім на землю, пики вниз! Яка зустріч, археолог? Вітаю. Так, так, так. То так. Що, який в нас там місяць? Сьогодні підказати? Карний? Років 15, а може більше, так? Стояти! Собака скажений! Де Маруся? Я її звільнив. Маню, я по тебе, Маню. Мені підвищення дали. Та ти ж застрелився. Та йди від мене, йди! Куди ж я тепер від тебе, Маню? Тепер куди ти, туди і я. Дивись, який місяць на небі, Маню. Нема ніякого місяця. Марусю, як це нема? Дивись, мертвий місяць. Маню. Ходімо, я покажу. Добре, що ти шоколадки їв. Глюкоза частково нейтралізує отруєння ціанідом. МНСники з екологами зараз проводять очисні роботи в акваторії річки Змійка. А староста селища, він же Федір Копилов, він же батько директора хімкомбінату, вирішив помогти сину, але втрапив у СІЗО. Археологи знайшли ціанід у річці і про це взнали на комбінаті. А Копилов вирішив все обставити як епідемію. Угу. Йому в цьому та фельдшерка допомогла. Вона підкинула в розкоп контейнер з нібито біологічною зброєю, щоб потім видати це за можливу причину початку сплеску епідемії. Толстоп'ят вилетів на Кайманові острови. Під час пересадки у Стамбулі він з літака не вийшов. Чого раніше не сказав? Як це взагалі можливо? Я не знаю. Ніби в повітрі розчинився.